чеченського. Адвоката вони не допустили до цього. Я не знаю, я не аналізував ситуацію. Я, ну, як сказати, я не думав, що мені це прийдеться з таким стикатися, тому я не знаю, мали вони право не допускати адвоката до того, чи не мали, це вже. Але постанови копію вони вам залишили? Залишив. Тобто в юридичному плані це правильно виконав, крім того, що не впустили адвоката. Ну, якщо саму я сьогодні в Фейсбук напишу, в тій постанові суду написано, що в процесі слідства встановлено, що в мене в хаті є там мало не сервери і так далі, які там дають можливість спотворювати оцінки. І через то суд дав згоду, то в мене виникає питання. А хто вам дав право дезінформувати суд про те, що в мене такі є? Ви ж не знаєте, в мене такого в природі не могло бути. Я не тупий чоловік, але я знаю, чим мені, якого мені девайсу треба, і в мене іншого просто нема. А в постанові суду вже в ухвалі написано, що воно в мене є, вони йдуть це шукати, щоб вилучити. Розумієте, тут дуже багато питань виникає до нашого суду, до наших процедур і так далі. Дуже багато. Це повторюю, ще раз, хлопці були коректними, але прискіпливими, скажімо так. Злазили у кожну шпаринку. Я вже казав жінці, добре, що ми поправили все і так далі. Ну, а що ви вирішили з адвокатом робити? Що спільно будете думати, що ви... В смісі, з адвокатом? Щодо сьогоднішніх дій, які сталися у вас в домі? Зараз будемо сидіти думати. Безумовно, ми попали, проти нас з'явилася така машина, що треба сидіти вже думати не над змістовими речами, а над речами захисту. Знаєте, у нас в центрі 12 чоловік, все одно реально працюючих, реально, бо інші, хто в декреті, хто ще щось подвільнився. І в нас цих 12 чоловік давали раду з 4 областями, з 35 тисячами учасників тестувань, 105 тисяч тестувань, десь порядку 200 тисяч перевірок. Можете цей об'єм уявити, і ми кожного можемо знайти. Але ми ніколи не думали, що нам потрібна буде дуже потужна служба юридичного захисту. Зараз будемо вибудовувати цей захист. Єдине, я був приємно вражений тим, що позиції журналістів, позиції преси. Я дуже вам щиро за це дякую. Тому що мало бути впевнений, мені завжди казали в житті, ніколи нічого не бійся, якщо ти знаєш, що ти ніколи нічого не вкрав. Істина рано чи пізно появиться. Можливо, тобі прийдеться перемучитися, але правда завжди буде правдою. Так от я кажу ще раз, що зараз я дуже вам хочу подякувати за те, що ви там усі були, і за те, що я прийняв єдиновірне рішення закликати людей до розуміла.